150 страв з одного сорту риби. У селищі Коропець на Тернопільщині доводили це на практиці. Місцеві господині смажили, тушкували, готували на грилі, пекли та квасили коропа і пригощали цими дивонаїдками всіх охочих гурманів. Збирали оригінальні рецепти і Надія Березюк. Селище Коропець розташоване на березі Дністра. Риболовля для місцевих мешканців – і хобі, і робота, і спосіб смачно нагодувати сім'ю. Ми часто ловимо його. Я навіть сама так на Дністрі, якщо ви побули, у нас дуже гарна природа і ловляться коропи. Всю рибу, яку коропчанки виставили на пробу, ловили зранку і готували до обіду. Серед найпопулярніших страв, які бувають лише тут – квашений короп. Подібного наїдка не роблять ніде. Минулого року в інтернеті було повідомлення, що в них тут 150 страв з риби. Ну, я приїхав. Рецепта квашеного коропа місцеві господині не розказують нікому. Та все ж одна з наймолодших учасниць фестивалю ексклюзивно для глядачів огляду дня розповідає. Рибу чистимо від луски, вибираємо внутрішні, розрізаємо на порційні шматки, додаємо морку, цибулю, перець горошком, перець мелений, чорний, сіль, оцет, олія, лавровий лист. І на 3-4 години залишаємо, щоб він заквасився. Допоки господині ладнали стіл, відвідувачі фестивалю ковтали слину і з нетерпінням чекали дегустації. Особливо те, що вона просто спечена в сухому стані, вона немає, не фарширована, я фарширую вдома, а тут вона просто спечена. І смачна дуже, сподобалася. А скуштувавши шматочок смаколика, гурмани спішили поторгуватися за оригінальну страву на аукціоні. Пан Любомир з Івано-Франківська за фаршированого коропа заплатив 90 гривень. Хочеться якоїсь пам'ятки, хочеться попробувати, чи вона смачна тут треба, чи як. Коли будете пробувати? Будете вести додому? Ні, будемо тут пробувати. А от за останню рибину гості фестивалю змагалися з силою. Раз, два, три. 5, 6, 7. Рибний фестиваль у Коропці проводять вчетверте. За майстерність приготування страв і популяризацію цього свята тут вболіває кожен мешканець. Бо це чи не єдиний спосіб прорекламувати Надністрянське село на Тернопіллі як відпочинкову зону. Текст начитала Наталка Струк. З Тернополя Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.